клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 1 листопада у народному календарі Іванів день. Цього дня листопад проводжає осінь і відкриває ворота зимі. Говорили, якщо цього дня холодно і піде сніг, то і весна буде холодною та пізньою. Якщо ж раптом трапиться відлига, весна буде ранньою та теплою. Чого ж чекати цього дня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян. 1 листопада на Тернопільщині буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман та слабка ожеледь. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла. Вдень від 6 до 11 тепла. 1 листопада у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман та слабка ожеледить. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу. Вдень від 7 до 9 тепла. Ортоклініка. Повернення до активного життя. Першого листопада 1918 року у Львові відбувся листопадовий чин. У ніч на 1 листопада українці захопили у Львові всі важливі стратегічні об'єкти, а над Львівською ратушею замайорів жовто-блакитний прапор. За короткий термін українці зуміли створити власну законодавчу, виконавчу владу і боєздатну армію. А на карті Європи невдовзі з'явилася нова держава – Західноукраїнська Народна Республіка. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам. Використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна, 2. Телефон 422-103. «Ортоклініка. Повернення до активного життя».